Фотографія – це єдиний вид мистецтва, який володіє документальністю. Середина 90-х, коли проводилась якби, реконструкція замку, це все відбудовувалось, ну, я ходив. Цього вже нема. Це вже теж, це вже історичні фотографії. Заросло і ці дерева, як би сказати, ну, попадали. Лучанин Віктор Чухрай понад півстоліття фотографує місто. В його творчому архіві, каже, здебільшого стародавній романтичний Лучиськ. Я люблю місто, я люблю життя, і мені це дуже цікаво, особливо, як воно міняється. От на очах. Пройшло 10 років, раз, все помінялося. Особливо, коли знайдеш якусь таку архівну фотографію, це порівнюєш. Фотограф колекціонує світлини Луцька сторічної давнини, відшуковує відповідні локації та робить порівняльні фото. Найцікавіше, звичайно, що збереглося, це решітки, огорожа балконів. Ми розуміємо, яким ми мали Луцьк 30-ті роки всередині, дякуючи кронштейнам, які збудували ці два унікальних будинки. От. Ну, на жаль, так вийшло, що час не доніс нас. Нам цього, по-перше, бомбардування, яке знищило оцей будинок. Мені було цікаво це якби віднайти ракурс, якраз, ну, щоб це відтворити. З таких порівняльних фото, каже фотограф, вийшов краєзнавчий проєкт, який демонструє зміну міста, його втрати та надбання. Це один з найкраще збережених якби, будинків на вулиці Лесі Українки, бувша Ягельонська, бо тут так і написано. Вулиця Ягельонська. Так, будинок Раїма Мортковича. Тепер там управління освіти, ну, ще якісь там склепи. Мається на увазі магазинчик. Наступний будинок, дуже цікавий, унікальний будинок там в кінці. Цей будинок також лишився, але оці торгові ряди не збереглись, тому що я їх пам'ятаю. Там ну, ряд, ну, такий був ряд поверхових магазинчиків, так так. В колекції, говорить Віктор Чухрай, сотня старих зображень Луцька та кілька десятків тисяч власних світлин. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.